От так от пасіка гудить сьогодні. Відводки працюють. Сім'ї теж. Сьогодні 29 квітня 2018 року. От. Погодка зараз бомба. Зацвів ріпак, яблуньки. О, зараз все біле. Так от. Вишня вже відцвіла. Пасіка гудить. Ах, красота. Красота. Підставляємо вощинку. Так. Ну, тут якраз зараз гарно обльотується молодняк. Молода бджола зараз масово виходить.